Розділ одинадцятий. Що я почув? сидячи в дісці з під яблук. Ні, не я. сказав Сильвер. Капітаном був флінт, а я був квартермейстером. Тому що в мене нога дерев'яна. Я втратив ногу в тій же справі, в якій старий п'ю втратив свої ілюмінатори. Мені ампутував її вчений хірург. Він учився в коледжі і знав усю Латину на пам'ять. А все таки, він не відкараскався від шибениці, його підняли в корсо каслі, як собаку, сушитися на сонечку поруч <порізь> з іншими. Так. То були люди Робертса, і загинули вони тому, що змінювали назви своїх кораблів. Сьогодні корабель називається Королівське щастя, <порізь> а завтра як-небудь інакше. А по нашому, як охрестили судно, так воно завжди і повинно називатися. Ми не змінювали назви Кассандри, і вона щасливо доправила нас додому в Малабару після того, як Інгленд захопив віце короля Індії, не змінював свого прізвиська і морж, старий корабель Флінта, який був просякнутий кров'ю, а золота на ньому було стільки, що він трохи не пішов на дно. Почув я захоплений голос найбільш мовчазного з наших матросів. Що за молодець цей флінт? «Девіс, кажуть, був найгірший, сказав Сильвер. Але я ніколи з ним не плавав. Я плавав спочатку з Інглендом, потім із Флінтом, а тепер вийшов у море сам. Я зробив 900 фунтів стерлінгів у Інгленда та тисячі дві у флінта. Для простого матроса це не так погано. Гроші вкладені в банки дають неабиякий відсоток. Справа не в умінні заробити, а в умінні зберегти. Де тепер люди Інгленда? Не знаю. Де люди Флінта? Здебільшого тут на кораблі і раді, коли одержують пудинг. Ха -ха. Багато хто з них жив на березі, як останній жебрак. З голоду подихали, їй Богу. Старий п'ю, коли втратив зір, а також і сором став проживати 1200 фунтів на рік, немов лорди з парламенту. Де він тепер помер і гниє в землі. Але два роки тому йому вже нічого було їсти. Він просив милостиню, він крався, він різав горлянки і все таки не міг прогодуватися. От і будь піратом, сказав молодий моряк. Не «Да будь тільки дурним», – вигукнув Сильвер. Утім, не про тебе розмова. Ти хоч молодий, а не дурний. Тебе не проведеш. Я це відразу помітив, тільки но побачив тебе і буду розмовляти з тобою як з чоловіком. Можете собі уявити, що я відчув, почувши, як цей старий шахрай говорить іншому ті ж самі улесливі слова, які говорив мені. Хех, якби я міг, я вбив би його. А тим часом Сильвер продовжував говорити, не підозрюючи, що його підслуховують Так завжди з джентльменами удачі. Життя в них важке, вони ризикують потрапити на шибеницю. Але їдять і п'ють як бойові півні перед боєм. Ха -ха -ха. Вони йдуть у плавання із сотнями мідних грошів, а повертаються із сотнями фонтів. Прибуток пропитий, гроші розтрачені, і знову в море в одних сорочках. Але я вчиняю не так. Я вкладаю всі свої гроші в роздрібу різні банки, але ніде не залишаю занадто багато, щоб не збудити підозри. Мені п'ятдесят років поміть. Повернувшись із цього плавання, я буду жити, як живуть найшляхетніші джентльмени. Пора вже кажеш. Ну, що ж? Я й до цього пожив непогано. І ніколи ні в чому собі не відмовляв. М'яко спав і смачно їв. Тільки в морі доводилося іноді важкувато. А як я почав? Матросом, як ти. Але ж колишні ваші гроші тепер пропадуть, сказав молодий матрос. Як ви покажетеся в Брістолі після цього плавання? А де по твоєму тепер мої гроші? запитав Сильвер гумливо. У Брістолі в банках та інших місцях, відповів матрос. Так, вони були там, сказав кухар. Вони були там, коли ми піднімали наш якір. Але тепер моя стара вже взяла їх звідти. Підзорна труба. Продана разом із орендованою ділянкою, клієнтурою і остаткуванням. а стара виїхала і чекає мене в домовленому місці, я б сказав тобі, де це місце, оскільки цілком довіряю тобі, та боюся, інші образиться, що я не сказав їм. А дружині свої ви довіряєте? запитав матрос. Джентльмени удачі, відповів кухар. Рідко довіряють один одному і правильно роблять. Але мене провести нелегко. Хто спробує відпустити канат, щоб старий Джон брякнувся, недовго проживе на цьому світі? Одні боялися п'ю, інші Флінта. А мене ж боявся сам Флінт. Боявся мене і пишався мною. Команда в нього була запекла. Сам диявол, і той не зважився б пуститися з нею в відкрите море. Ти мене знаєш, я хвастати не буду. Я доброзичлива і весела людина, але коли я був квартирмейстером, старі пірати Флінта слухалися мене, як ягнички. Ого. го Яка дисципліна була на судні старого Джона? Скажу вам по совісті, зізнався матрос. До цієї розмови, Джоне, справа ваша була мені зовсім не до смаку. Але тепер, от моя рука. Я згодний. Ти хоробрий хлопець і зовсім не дурний, відповів Сильвер і з таким жаром потис простягнену руку, що діжка моя захиталася. З тебе вийде такий прекрасний джентльмен удачі, якого я ще ніколи не бачив. Помалу я почав розуміти ту мову, якою вони заговорили джентльменами удачі вони називали піратів. Я був свідком останнього розділу в історії про те. Як спокушали чесного матроса вступити в цю розбійницьку зграю, можливо, останнього чесного матроса на всьому кораблі. Утім, я негайно ж переконався, що цей матрос не єдиний. Сильвер тихенько свиснув і до діжки підсів ще хтось. Дік уже наш. сказав Сильвер. Я знав. Я знав, що він буде нашим, почув я голос другого боцмана Ізраїля Хенса. Він не здурнів, цей Дік. Якийсь час він мовчки жував тютюн, потім сплюнув і звернувся до довготелесого Джона. Скажи, Окосте, довго ми будемо вихляти, як маркітанський човен. Присягаюся громом, мені до смерті набрид, капітан. Досить йому мною командувати. Я хочу жити в капітанській каюті, мені потрібні їхні наїдки і вина. Ізраелю, сказав Сильвер. Твоя макітра дуже дешево коштує, тому що в ній ніколи не було мозку. Але слухати ти можеш. Вуха в тебе довгі. Так слухай. Ти будеш спати, як і раніше в кубрику. Ти будеш їсти грубу їжу, ти будеш стухняний, ти будеш чемний, і ти не вип'єш ні крапліви на доти, поки я не скажу тобі потрібного слова. В усьому покладатися на мене, синку. Зрозумів. Хіба я відмовляюся. промимрив другий боцман. Я тільки запитую Коли. Коли? закричав Сильвер. Добре, я скажу тобі коли. Як найпізніше, от коли. капітан Смолет, першорядний моряк. Для нашої ж вигоди веде наш корабель. У Сквайра й доктора є карта, але хіба я знаю, де вони ховають її? І ти теж не знаєш. Отож, нехай Сквайр і доктор знайдуть скарби і допоможуть нам завантажити їх на корабель, а тоді ми подивимося. Якби я був упевнений у таких собачих синах, як ви, я би дав капітанові смолету довести нас назад до половини шляху. Ми самі непогані моряки, заперечив Дік. Непогані матроси, ти хочеш сказати, виправив його Сильвер. Ми вміємо повертати кермом. Але хто обчислить курс? На це ніхто з вас не здатний, джентльмени. Була б моя воля, я б дозволив капітанові Смолету довести нас на зворотному шляху хоча б до пасату. Тоді б знав би, принаймні, що пливеш правильно і що не доведеться видавати прісну воду положити на день. Але я знаю, що ви за народ. Доведеться розправитися з ними на острові. Ледве тільки вони перетягнуть скарби сюди на корабель. А дуже шкода. Але вам тільки б скоріше дорватися до випивки. По правді сказати, у мене серце болить, коли я думаю, що доведеться повертатися з такими людьми, як ви. Легше довготелесий. крикнув Ізраїль. Адже з тобою ніхто не сперечається. Хіба мало я бачив великих кораблів, що загинули марно? Хіба мало я бачив таких молодців, яких повісили сушитися на сонечку. вигукнув Сильвер. А чому? А все тому, що поспішали, поспішали, поспішали. Послухайте мене, я поплавав по морю і дечого побачив у своєму житті. Якби ви вміли керувати кораблем і боротися з вітрами. Ви всі давно каталися в укаретах. Але куди вам? Знаю я вашого брата. Налижитися Рому і на Шибеницю!» Усім відомо, Джон, що ти нібито капелан, заперечив йому Ізраїль. Але ж були інші, котрі не гірше за тебе вміли керувати кораблем. Вони любили побавитися, але вони не вдавали із себе командирів. І самі гуляли, і іншим не заважали. Так, сказав Сильвер. А де вони тепер? Такий був п'ю і вмер в убогості. І Флін був такий, і помер від рому в савані. Так, це були приємні люди, веселі. Тільки де вони тепер? От питання. Що ми зробимо з ними? запитав Дік, коли вони потраплять до нас у руки? Оця людина мені до смаку, із замилуванням вигукнув кухар. Не про дрібниці говорить, а про справу. Що ж, по-твоєму, з ними зробити? Ха -ха -ха. Висадити їх на який небудь пустельний берег? Так вчинив би Інгленд, або зарізати їх усіх як свиней. Так не би Флінт чи Біллі Бонс. Так, у Біллі була така манера, сказав Ізраїль. Мертві не кусаються, проказував він. Тепер він сам мертвий і може перевірити свою приказку на власному досвіді. Так. біллі був майстер на ці справи. Правильно, сказав Сильвер. «Біллі був у цих справах молодець. Спуску не давав нікому, але я, людина доброзичлива, я джентльмен. Однак я бачу, що справа серйозна. Обов'язок перш за все, хлопці. І я голосую убити. Я зовсім не бажаю, щоб до мене, коли я стану членом парламенту і буду роз'їжджати у роззолоченій кареті, увалився, як чорт до чинця один із цих тонконогих вискочнів. Треба чекати, поки плід дозріє. Але коли він дозріє, його треба зірвати. Джонне. вигукнув боцман герой. У цьому ти переконаєшся на ділі, Ізраелю, — сказав Сильвер. Я вимагаю тільки одного поступіться мені з трелоні. Я хочу власними руками відрубати йому телячу голову, Діку, додав він раптом. Будь добрий. Стрібни в діжку і дістань мені, будь ласка, яблуко. У мене щось зовсім горло пересохло. Можете собі уявити мій жах. Я б вискочив і кинувся бігти, якби в мене вистачило сил. Але серце моєї ноги та руки відразу відмовилися мені служити. Дік уже став було на ноги, як раптом його зупинив голос Хенца. — І що тобі за бажання смоктати цю гнилизну, Джоне? Дай но ну, нам краще рому. Діку, сказав Сильвер. Я довіряю тобі. Там у мене приховане барило. От тобі ключ. Націди, чашечку, і принеси. Незважаючи на весь мій страх, я все таки в ту хвилину подумав оно звідки містер Ерроу діставав ром, який погубив його? Як тільки Дік відійшов, Ізраїль почав шепотіти щось кухареві на вухо, я розчув усього два три слова, але й цього було достатньо. Ніхто з інших на кораблі не погоджується, прошепотів Ізраїль. Виходить, залишалися ще вірні люди. Коли Дік повернувся, всі троє по черзі взяли глечик і випили один за щастя, інший за старого флінта, а Сильвер навіть проспівав За вітер, прибутку, за вітер удачі, щоб весело жили ми і стали багатші. У дісці стало світліше. Глянувши вгору, я побачив, що місяць піднявся, посрібливши крюсь Марс і надутий Фокзейл. і в ту ж мить з вахти пролунав голос земля.